Енергоефективні технології – це сучасний тренд на ринку опалювальної техніки, як в світі, так і в Україні. Побутові газові котли з використанням конденсаційної технології стають все більш популярні серед споживачів. Компанія Buderus представила новинку на ринку України – це конденсаційний газовий настінний котел Logomax Plus GB122i. Сьогодні разом з фахівцем компанії Buderus та з фахівцями з монтажу опалювальної техніки ми розглянемо технічні характеристики, особливості котла та керування даного обладнання. Кирил, доброго дня. Доброго дня. Котел Logomax Plus GB122i має клас енергоефективності А+. За рахунок чого це досягається? Це досягається, по-перше, за рахунок нового теплообмінника, покращеної конструкції. По-друге, це нова модульна конструкція і також нова автоматика, яка має нові функції, нове меню, нові сервісний функціонал. Тому це... На перший погляд, це старий котел, який вже всім відомий, але це, якщо ми заглянемо всередину, це достатньо нова така конструкція, новий функціонал, який нам буде дуже цікавий. Скажіть, яку потужність має це обладнання, як на опалення та ГВП? Цей котел має 24 кВт в режимі опалення та до 30 кВт в режимі ГВП. За рахунок чого це досягається? Це досягається за рахунок теплообмінника нової конструкції, який встановлений в цьому котлі, і теплообмінника на гарячу воду, який має підвищену потужність та клас комфорту. Яку кількість гарячої води буде отримувати споживач, як швидко? Як я сказав, в цьому котлі встановлений теплообмінник підвищеної потужності, який працює на ГВП. Він споживач отримає до 14 літрів на хвилину з Дельта-Т-30. Причому це він отримує досить швидко і стабільність температури буде в межах плюс-мінус півградуси. Котел має широкий діапазон модуляції від 1 до 10. Що це дає споживачеві? Широкий діапазон модуляції 1 до 10 дає споживачеві досить великий діапазон потужності в режимі опалення, і це запобігає тактуванню котла. Тобто він працює стабільно у всьому діапазоні своєї потужності на опалення. Крім того, він має такі дві функції, які саме запобігають тактуванню. Це налаштування кількості стартів пальника та гістерезису температуру в режимі опалення. Часто газовий котел встановлюють на кухні, так як це побутова серія. Підскажіть, які він має габаритні розміри? Цей котел досить компактний, він менше за традиційні конденсаційні котли, він має всього 700 мм заввишки, 300 мм глибину та 400 мм завширшки. Тобто його можна легко встановлювати на кухні, в, наприклад, кухонний гарнітур. А тепер фахівці, які будуть монтувати та працювати з цим котлом, поділяться своїм враженням від даного обладнання. В цьому котлі, як я вже казав, реалізована нова модульна конструкція. Це вже відомі вам компоненти, теплообмінний блок. Це теплообмінний блок ВБ-6, який вам знайомий, але він покращений, він з новою конструкцією. Це вже він має нове маркування, це шостий теплообмінник. Це вентилятор, який ви звикли бачити зверху встановлений, але тут він, це нова компоновка, він встановлений збоку. І це дозволяє зменшити висоту котла, тобто він на 10 см нижчий. Ви бачите поруч старий котел, ви бачите, що він нижчий. Так. Новий розширювальний бак. Нова трупа Venturi, яка дозволяє реалізувати модуляцію 1 до 10. Ви бачите, що вона нової конструкції. Нова
газова арматура відомого mm-hmm. виробника. І що немало, що ще важливо, ця конструкція, вона дозволяє реалізувати такий модульний принцип, тобто ми можемо сюди встановлювати вентилятор, газову арматуру, розширювальний бак, циркуляційний насос, який ми з вами побачимо пізніше, від декількох виробників. Тобто ми незалежні від одного виробника. Угу. Це все завдяки модульній конструкції котла. Крім того, що ще цікаво в цьому котлі, в нього бокові панелі, вони знімаються. Тобто ви можете дістатися до всіх компонентів ще краще, ще зручніше. Для чистки теплообмінника є, наприклад, зверху ще ревізійний отвір. Це дозволяє ще краще і ще легше обслуговувати цей теплообмінник. Я помітив, що модульна конструкція котла дозволяє дуже легко і швидко обслуговувати кожен вузол даного котла. Також дуже зручно, що кожен компонент, який потребує обслуговування, він помічений зеленим кольором. Це видно тут, тут і тут. Обслуговування дуже просте і швидке. Наприклад, трубку можна зняти однією рукою. От. Також великою перевагою цього котла є те, що він дуже легко переналаштовується на скраплений газ. Це являється великою перевагою, тому що іноді на об'єктах відразу немає природнього газу і потрібно певний час попрацювати, наприклад, на зрідженому газу. Добрий день, Артем. Добрий день. Ви вже працюєте понад 12 років з обладнанням Buderus. І сьогодні я хочу, щоб ви порівняли дві моделі, попередню модель конденсаційного котла GB062 та новий котел GB122, та поділилися з нами вашими враженнями від попередньої моделі, з якою ви вже маєте досвід, та нового котла. Там, може, ми заглянемо всередину. Ну, візуально хотів відмітити, що вони змінились. GB122 став більш компактний. Он более такой квадратный, современный и то есть более симпатичный. Также хотел отметить, что элементы управления его более стали понятным, интуитивными, то есть которые работают с новой автоматикой, EMS, там, беспроводными регуляторами. Ну, как бы такой инновационный новый котел с отличным дизайном. Крім того, ви бачите, що в новому котлі більше кнопок, він з оновленим дисплеєм. Це попередня модель, вона має 5 кнопок, нова модель 7 кнопок. І це ще зручніше в користуванні. Так, да, віддельно можна настроїти. Чоловіку вже зрозуміло з как бы, самим простим банальним язиком, що тут система отоплення настраивается, тут система гарячого водоснабження. То есть, ну и, собственно, выборы, какие-то стрелочки, настройка температуры здесь очень просто и понятно. І дуже зручно цей котел, наприклад, перевести в режим захисту від замерзання. Ви можете просто натиснути одну кнопку, і таким чином він буде захищати всю систему опалення від замерзання. Тобто він не виключається, а він продовжує захищати її і включається тільки тоді, коли потрібно. Хотів ще відмітити, що предыдущая модель, она больше в размере и по бытовым нормам в квартирах, в каких-то маленьких помещениях, где он устанавливается, то есть он как бы не сильно помещался в мебель, да, которая mm-hmm. там в стандартные размеры. Этот уже более стандартизирован и как бы уже подходит для того, чтобы там разместить какой-то небольшой шкаф либо в какой-то маленькой однокомнатной квартире. Ну и плюс как бы внешний вид. Ну я пропоную зараз заглянути всередину та подивитись, чим відрізняються ці котли і які рішення є в новому котлі. Давайте.
В новому котлі є додаткова теплоізоляція та шумоізоляція навіть передньої панелі, тобто ми можемо порівняти, наприклад, попередню версію та цю версію, бачите, вона ще більш захищена, тихіша та менше теплові втрати. Ну, здесь еще хочу отметить компактность, при том, что уменьшились его размеры внешние, да, то есть отметить компактность и удобство в сервисном обслуживании. То есть для сервисанта сервисная компания очень будет быстро, удобно, оперативно какую-то либо запчасть поменять, либо выявить какие-то недостатки, которых, наверное, не будет. Вот. Ну, в общем, как бы компактный, современный и легко обслуживаемый котел. Ну, на первый взгляд, как бы даже невооруженным глазом видно, что здесь все вот собрано аккуратно. Ну, ми можемо порівняти. Да. Ви бачите, що тут відрізняється автоматика керування, тут цілком нова панель керування. Тобто, якщо раніше в нас була досить проста система керування, і тут була тільки одна можливість підключити датчик зовнішньої температури та, наприклад, клемму автоматики, то тут вже є така досить складна автоматика. Ви можете сюди підключити різноманітні датчики, реле захисту, шину керування, запобіжний термостат. Тобто це вже такий досить серйозний крок вперед, і можна тут вже досить так гнучко налаштовувати це все. Сюди ж підключається штекер кодувальний, який програмує цей котел, і всі елементи захисту, вони вже зібрані на цій автоматиці. Хотів ще відмітити, це наличие енергоефективного насоса здесь, который позволяет, в отличие от этого котла, который позволяет экономить электроэнергию, а также плавный пуск в системе отопления, то есть и водоснабжения, ну, то есть это очень большой шаг и преимущество этого котла. Так, ви вірно підмітили, це вже новий енергоефективний насос, який цілком відповідає технічному регламенту з енергоефективності, який буде вже дійсний цього року. Тобто цей котел, він вже відповідає всім нормам та вимогам чинного законодавства. І що ще цікаво, цей котел, цей насос, він повністю налаштовується автоматично на роботу певної опалювальної системи. Ну, я еще тоже скажу про шумоизоляцию, потому что она здесь не только на крышке, вот, как мы видим, да, и также на автоматике, что ни одна запчасть не будет как бы дребезжать, стучать, ничего не будет. Но также и на боковых стенках это очень важно, потому что это снижает очень сильно уровень шума. Мы можем, например, ще детальніше, ще ближче це подивитись, ми можемо зняти бокову кришку. Як я вже казав, цей котел має модульну конструкцію, він розбирається повністю. І, наприклад, ми можемо зняти бокову кришку і подивитись на цю теплоізоляцію ближче. Ви бачите, тут є і шумоізоляція, і теплоізоляція, тобто вона ізолює теплообмінний блок, який тут встановлений, і таким чином знижує втрати тепла, які виникають всередині котла. Ви можете побачити, що тут відрізняються сифони для відведення конденсату. Тобто, раніше він був, його було так трохи складно обслуговувати, зараз це ще легше. Ви бачите, що всі місця, всі компоненти, які обслуговуються, вони позначені зеленим кольором. Зараз ви можете легко зняти трубку для відведення конденсату та просто натиснути на позначені місця. Тобто ви бачите, що вони досить зручно позначені таким маркуванням, символами. Ви просто натискаєте і виймаєте його вперед. Це сифон нової конструкції, він досить легко обслуговується, його легко злити, промити та потім закрутити і встановити назад. Тобто це вже робиться дуже зручно.
и вы просто защелкаете. Также заметил, что здесь изменилось практически все. Это вот непосредственно газовая автоматика, то есть ее можно сравнить вот здесь абсолютно новая Honeywell, по сравнению как бы старой, даже ее габариты говорят о том, что здесь более инновационный продукт. Сама трубка Venturi тоже очень сильно поменялась по сравнению с предыдущей моделью. То есть вентилятор поменял свое местоположение. Вот здесь он там сверху стоял, вот здесь уже сбоку. Крім того, я хотів би ще додати, що тут є три датчика захисту теплообмінника від перегріву. Це є датчик, який встановлений на лінії подачі. Він вимірює температуру лінії подачі, робить це з точністю до 0,1 градуса, тобто це дуже зручно. Тут встановлений датчик захисту від перегріву, і що ще важливо, його ви так не побачите, але позаду є ще датчик, який реєструє відсутність протоку, тобто він реєструє температуру протоку через теплообмінник. Це ще додатково дає надійність використання цього котла. Я дякую вам. Взаємно. Ми дізналися основні характеристики котла та відгуки партнерів. А тепер давайте дізнаємося, як котел працює безпосередньо в житті на об'єкті. Олександр, доброго дня. Доброго дня. Ви маєте досвід експлуатації попереднього котла Будерус та нового. Розкажіть про ваші враження. Так, в нас був встановлений котел попередньої моделі, це Будерус ГБ-062. При заміні цього котла ми побачили його кращий дизайн, виконання, і тиху роботу. Скажіть, наскільки було важко підключити гідравлічну групу? Насправді це не було складно, так як підключення гідравлічної групи однакове. Все одно, можливо, є якісь такі деталі, про які, наприклад, підключення димохода. Та як котел має менший габарит по висоті, то димохід не зійшовся з тим котлом, який був встановлений попередньо. Тому прийшлося зробити деякі зміни. Можливо, є якийсь у вас додаток встановлений на телефон, і ви керуєте їм в онлайн-режимі? Так, звичайно, цей котел має можливість підключення спеціальних приладів. І в нас є в офісі прилад керування ТЦ-100, який завдяки керуванню на смартфоні може давати команди для котла на включення і виключення. Наприклад, продемонструйте нам, будь ласка. Зараз можемо змінити налаштування, котел вимкнути по літньому режиму. Ми зараз вимикаємо його. І котел має через деякий час знову запрацювати. Якими функціями ви ще керуєте, крім опалення, через інтернет? Цей додаток дає багато можливостей. Ми можемо змінювати температуру в приміщенні, можемо керувати включенням котла згідно його графіку, коли ми хочемо, щоб він працював або був виключений. Також можна дивитися на розхід газу та також то тепло, яке він виробив в приміщенні. Як довго ви користуєтесь цим котлом? Попередньої моделі котла ми користувалися 2 роки, а цей котел в нас влаштований тільки 2 дні. Тільки 2 дні. Але ви вже задоволені? Звичайно, відмінності є великі, а так як ми цей котел вже монтували і розбирали, то він зроблений набагато краще, і такий більш добротний. А на які технічні особливості ви звернули увагу? Найперше, він є спеціально попередньо ізольований, і завдяки цьому він є безшумний в роботі. Його майже не чутно. Так, він взагалі працює безшумно. Як часто потрібно виконувати сервісне обслуговування цього котла? Так як компанія Будерус надає на цей котел 2-річну гарантію, то для збереження гарантії необхідно одне платне ТО, яке продовжує наступний рік, і такі ТО має робитися кожен рік. Олександр, чи могли ви рекомендувати цей котел? Так, звичайно. Це було б найкращим побажанням для всіх користувачів отримати таку новинку від Будерус. А чому саме? Він має багато переваг, він є економічний, він є сучасний. І завдяки тому, що він є конденсаційний котел, він може замінити будь-яке опалення, яке було старого покоління. Він буде насправді тишити своїх користувачів. І отримувати майже 30% економії на опаленні та ГВП. Так, вірно. Отже, ми з вами сьогодні розглянули новий котел Будерус Logomax GB122i. Підписуйтесь на канал АВТЕРП та чекайте на нові відео.